Як берегтись від сонячного удару? Як? Дуже просто. Наносить з собою обов'язково головний убор. Вот. И в жару сильно не ходить, дома быть. Если есть у вас дома, значит, включаете вы кондиционер, а нет, значит, дома просиживать. В таком возрасте, как я, надо дома в основном быть. И как можно пить больше воды. Солнечный удар – это, в принципе, вы знаете, что это тяжелая травма для жизни человека. А как берегтесь от нее, чтобы не трапилось такое? Что? Как берегтесь, чтобы не трапилось? Шапочку надо одевать. Носить головной убор и обязательно пить много воды. Ну, я думаю, скорее всего, головной убор больше всего подходит к этому. Ну, и также бдительность людей, то есть нахождение на солнце, в тени, то есть ну, сам человек смотрит. Панаму одевать, очки и в тени стоят. А какие симптомы солнечного удара? Тошнота, пятна в глазах, головокружение. Ну, голова начинает, наверное, болеть. А як лікувати сонячний удар, якщо вже так сталося? Этого не знаю. Я знаю тільки, що у чоловіка, якщо він отримав сонячний удар, його потрібно віднести в тінь і умити водою холодною. В холодок, облитися водою, не виходити в таку жару на вулицю. А як лікуватись, якщо вже таке трапилось, як лікуватись? Если будет у вас солнечный удар, вы сами себе вряд ли поможете. В тень добраться и все. Телефоновать в лекарню? Если вы будете солнечным ударом, вы не позвоните. Вы будете лежать в полубессознательном состоянии. Ось такі вони знання наших миколаївців. А чи правильно вони думають про сонячний та тепловий удар, чи правильно розрізняють, дізнаємось зараз від нашої ранкової гості. Галина Федоренко – обласний терапевт. З 2018 року є обласним терапевтом відділу надання лікувально-профілактичної допомоги дорослому населенню Управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Так, вітаю, пані Галино, в нашій студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. От ми зараз побачили сюжет, що миколаївці думають про тепловий сонячний удар. Це доволі так зараз актуально, тому що серпень, ще пора відпусток, ще хтось не йшов. І треба якось себе заздалегідь підготувати до того, що можна, якось треба себе вберегти від цих проблем, від цих хвороб. Отже, я думаю, ми трошки пізніше прокоментуємо, що думають миколаївці. Давайте спочатку розберемося сонячний та тепловий. Як їх відрізнити, в чому різниця між цими ударами? Між цими ударами різниця в тому, що сонячний удар – це світловий удар. Це коли організм не захищений ніякими захисними уборами, кремами від сонця і довго перебуває людина під сонячними промінями. А тепловий удар – це коли людина просто перегрілася довгий час на свіжому повітрі, гарячому, і сонячні промені перегрівають його, і людина втрачає багато рідини, і порушується водно-сольовий баланс в організмі, і трапляється тепловий удар. Тобто, якщо я правильно розумію, сонячне – це якщо під прямими сонячними промінь, так? А тепловий – це можна навіть у тіні, але під гарячим повітря, гаряче. Так, так. От якраз от те, що у нас зараз в серпні актуально, бо кажуть, буде досить спекотно, і можна це ж потрапити під вплив теплового удару, так виходить? Звичайно. Угу. Які симптоми? Як відрізнити, як їх визначити, що в мене сонячний удар або тепловий, і щоб не сплутати з іншими хворобами? Визначити, в принципі, симптоматика обох ударів дуже подібна між собою, тому що це підвищення температури тіла, головний біль, головокружіння, запаморочення, оніміння кінцівок, нудота, блювота, болі в животі, може бути діарея. І людина сама не справиться з цим станом. Тому повинна, якщо хтось побачить людину в такому стані, щоб він додав їй допомогу першу. Угу. Тобто людина сама не зможе впоратися, обов'язково має бути хтось поруч допомогти, так? Давайте поговоримо про першу допомогу, бо це досить важливо, щоб врятувати людині життя, бо наскільки взагалі летально, от, якщо потрапив під такий вплив?
Насправді це дуже просто зробити, це треба людину перенести в тінь або в провітрювання приміщення. Угу. Якщо є можливість накрити її мокрим простирадлом, обов'язково людина повинна бути в горизонтальному положенні з підвищенням кінцівок, нижніх кінцівок, щоб покращити прилив до головного мозку крові. Бо тепловий удар – це кисневе голодання тканин. Угу. Обов'язково, якщо може є десь поблизу автомобіль або аптека, це дати понюхати нашатирний спірт. Угу. Це положити грілку до стоп і викликати швидку допомогу, звичайно. Дати попити мінеральної води, обов'язково не газованої і теплої. Теплої, не холодної? Не холодної. Бо часто несуть холодну одразу або літо, щоб людину, але лише теплою. Тепла, бо холодна вода не всмоктується в організмі, а всмоктується тільки тепла. Тому швидко встановити водно-сольовий баланс ми можемо тільки теплою водою, бо вона швидко всмоктується. Угу. Так, зрозуміли саму систему, як надати першу допомогу, і при тому вона допоможе. Однаково, так. Тактика однакова. Угу. Ось ми бачили тільки на сюжет про те, що думають миколаївці, про те, як рятуватись від сонячного та теплового удару. Досить такі цікаві відповіді були, але всі точно знають, що треба бути десь в тіні із... капелюхом на голові, а також пити холодну воду. Чи правильно це? От прокоментуйте, будь ласка, їх відповідь. Ну, холодну воду ми вже з вами розібралися, що це неправильно. Треба пити не газовану теплу воду. Ні в коєму випадку не пити алкогольні напої, ні в коєму випадку не пити солодкі напої, газовані теж, бо всі ці напої виводять солі із організму, чим погіршують загальний стан людини. Капелюх обов'язково треба мати на голові, обов'язково треба вдягати одяг просторий, з натуральних тканин, бажано з довгим рукавом. Якщо раніше вважалося, що це повинно бути тільки світлі кольори або білий, то зараз вченими доказано, що може бути і темні кольори, що в світлих кольорів набагато скорше можна отримати тепловий удар. Угу. Тому це повинні бути кольори темних тонів. Угу. Краще темно-синій, червоний. Слухайте, дуже часто, я думаю, ми всі думали, що білий колір і світлий одяг нас врятує, а тепер виявляється, що навпаки, треба тепер якось змінювати свій гардероб на темні кольори. Давайте швиденько кілька порад для того, щоб вберегти себе, от, окрім того, щоб пити теплу воду, капелюхи, ще ось так, щоб наші глядачі, от, які зараз будуть у відпустці, себе уберегли від цих ударів, від цих захворювань. Дуже важливо в цей час не перебувати в саме гарячий період дня під прямими сонячними променями. Угу. Це має бути до 10-ї години ранку або після 16-ї години вечора. Угу. В час з 10-ї до 16-ї години краще перебувати десь в приміщенні, де є кондиціонер, або, якщо є така можливість, бути вдома і не виходити взагалі на вулицю. Угу. Особливо це стосується людей похилого віку, дітей, людей, які мають хронічні захворювання. Далі дуже важливо перенести спеку харчування. Харчування повинно бути легким, не повинно бути жирної їжі, смаженої їжі. Повинно бути багато фруктів та овочів, особливо тих фруктів і овочів, які в своєму складі мають багато води. Це огірки, помідори, капуста, перець солодкий, фрукти, теж яблука, кавун. Вони з багатим вмістом мінералів та вітамінів, і тому дуже корисно вживати. І 3/4 раціона повинна складати і ця їжа, фрукти і овочі. Які ще засоби профілактики є, щоб уберегти себе від цих ударів?
Це не пірнати зразу, коли людина перегріта, сидить під сонечком і зразу пірнає або в море, або в річку. Такого робити, звичайно, що не треба. Тому що це викликає звуження судин, різкий спазм судин і може привести до серцевих порушень якихось. Тому треба заходити або повільно, або перед цим посидіти в тіні, трошки охолонити, а тільки потім заходити у воду. Тобто бігти одразу у воду, охолодитися не варто, треба потрошку. Не можна. Ще от, часто пропонують якісь засоби від засмаги, чи і також на голову кладуть щось холодне, коли сидять довго під сонцем, ось так от. Чи це можна робити? Можна робити холод, але я рекомендувала би, щоб це був холод на ділянку шиї, тому що там проходять крупні судини, які йдуть в головний мозок, тому знімають ці нервові стани, які йдуть при перегріві тіла. І можна або мокру косинку, рушничок, можна на область, також можна на область пахву та пахових ділянок холодне, можна також і на голову. Але краще в саме гарячу пору дня не виходити на сонце. Може, краще в спеку просидіти десь, якщо ви поїхали кудись, то в номері або вдома, так, і не виходити, щоб не зашкодити своєму організму. Так, як я вже казала, повторюся, до 10-ї години ранку і після 16-ї вечора. Ось цей період між 10-ю і 16-ю краще втриматись і пересидіти десь в тіні і в прохолодному приміщенні. Так. А які, можливо, міфи, пов'язані з сонячним тепловим ударом, які, можливо, попередили наших глядачів перед загрозою там якось потрапити під вплив? Ну, міфи пов'язані з тим, що треба вживати холодну воду, що це повинні були солодкі напої, це все міфи. Міфи про світлий одяг, я це вже казала. Захисними кремами обов'язково треба користуватися, але це повинні бути якісні. Краще купувати в аптеці, треба дивитися на термін придатності, звертати увагу. І, звичайно, що користуватися, як виходити на довгий період на вулицю. Все, тепер ми знаємо, тепер ми будемо в безпеці. І з порадами нашого обласного терапевта тепер знаємо, як берегти себе. Дякую вам. Думаю, тепер ми всі запам'ятали. Я ще раз повторю, що ми у спеку не виходимо на вулицю. Ми себе обов'язково зберігаємо і кладемо собі або на голову, на шию. От це такі місця, де можна покласти щось прохолодне, щоб берегти себе від ударів. Так. Не біжимо в холодну воду або в море купатися, як це багато хто любить після спеки, після того, як полежала на сонечку. Це треба робити потроху, щоб не нашкодити собі і організму своєму. Тож будьте обережні під час відпочинку, бо це досить актуально. Краще, щоб ваш відпочинок був тільки на позитиві і щоб він вам не нашкодив. Дякуємо вам. Нагадую, дякую. Галина Федоренко, обласний терапевт, була сьогодні на студії, розказала про основні симптоми, профілактику, лікування, першу медичну допомогу при сонячному та тепловому ударі, а також розказала, в чому різниця між ними, що треба знати, як їх визначити. Дякую вам.